Салям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона. По вайберу звоните нам абсолютно бесплатно. +380 73 419 41 58. Это наш номер. Можете звонить по скайпу atr.tv. Наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну, а мы начнем наш эфир со следующего информационного сообщения. 5 ноября формирование Российской Федерации на Донбассе 11 раз нарушили режим тишины. Один военнослужащий Объединенных сил получил осколочные ранения. Ну а сегодня режим тишины было нарушено 2 раза, сообщается в штабе ООС. Станом на 12-ту годину поточної доби зафіксовано 2 випадки порушення режиму припинення вогню. Зокрема, вранці з гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь в районі Авдіївки, а поблизу Новолуганського здійснив декілька черг зі стрілецької зброї. Втрат серед підрозділів Об'єднаних сил в результаті ворожих обстрілів не було. Глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук не озвучивал парламентариям план совместных шагов по полному прекращению конфликта и демилитаризации ОРДЛО, который предусматривает проведение там местных выборов 31 марта 2021 года. Ранее стало известно, что нардепы фракции выступают против выборов в ОРДЛО, пока Украина не зафиксирует полного контроля над границей в Луганской и Донецкой областях и не привлечет международных партнеров и ОБСЕ для наблюдения за выборами. Об этом, в частности, заявил народный депутат Украины фракции «Слуга народа» Виталий Безгин. Вот что он сказал. Те, що голова нашого представництва в ТКГ дозволяє собі такі заяви, це знову ж таки наражає на небезпеку і владу, і взагалі дискредитує українських членів ТКГ. Бо якщо ти вже кажеш подібні речі, то маєш чітко покроково розтлумачувати план. А зараз це виглядає знову як медійний вкид. Напевно, це трішки по граблях пана Фохіна в нас пішло. І я думаю, що якщо у представників ТКГ є план, а він вочевидь є, тому що ми вже мали спілкування з паном Резніковим з цього приводу, то спочатку потрібно це, мабуть, проговорювати бодай в закритому режимі з парламентарями. І тільки після цього робити якісь заяви, які, зокрема, носять контраверсійний характер. К нам подключается политолог Олег Саакян. Пане Олеже, вітаю вас. Добрый вечер, витаю. Пане Олеже, вот как вам план совместных шагов по урегулированию войны на востоке Украины, украинской делегации в ТГГ? Вот эти сроки 31 марта 2021 года, которые озвучил Леонид Кравчук, они вообще реалистичные? Я думаю, що ні. Вони не реалістичні. Ця дата і навіть комплекс заходів, який мав відбутися для того, щоб вибори змогли бути проведені, він за цей час просто не може відбутися. Я думаю, що це взагалі планом називати дуже складно і взагалі неможливо. Скоріше, це перемовна позиція України. Перемовний процес, він все ж таки має в собі цей елемент торгів. Коли кожна зі сторін виставляє якісь вимоги, розуміючи, що від частини змушена буде відмовитись, частину вона приховує, формує всередині, от підкладає одне під інше питання, те, що є ключовим для неї, відстоює, також створюючи простір перемовин в цьому, зокрема, і блефує в перемовному процесі. Тому я б це розглядав би на сьогодні як одну з ініціатив української перемовної команди в рамках актуалізації цього трека. Тим паче, що шановному пану депутатові, яку синхронно ви включали з його позиції, я все ж таки порадив би спочатку подивитися, мабуть, коментар пана Кравчука, а потім коментувати. Тому що пан Кравчук там чітко сказав, що спочатку демілітаризація, потім взяття під контроль кордону, і лише потім можемо виходити на організацію виборів, які могли би відбутися дійсно весною 2021 року. Я думаю, що тут ключовий меседж, який Україна ставить, це те, що ми готові провести вибори хоч вчора. Якщо дійсно були б виконані безпекові вимоги, якщо Росія вивела б свої війська, якщо б відбулася демілітаризація, кордон було під контроль взято, плюс, звісно, що без юстиції, безпеки, банківської системи, виборчої вертикалі влади, безумовно, провести жодні вибори там неможливо. А просто навіть організаційно. на кого ориентирован этот месседж?
Меседж орієнтований на міжнародне співтовариство, перш за все на Російську Федерацію, на наших західних партнерів. В перемовному процесові це фактично протистояння позиційне, гра нервами, у кого нерви здадуть першим. Хто таки відмовиться від Мінська, хто хлопне дверима для того, щоб на нього поклали відповідальність за зрив дипломатичної можливості завершення війни. Тому що на сьогодні і Україна, і наші партнери всі декларують ключовий пріоритет – це дипломатичне вирішення війни. Зброєю його вирішити завжди, до цього легко повернутися. Але тут паритетна ситуація, тому що Росія недостатньо сильна для того, щоб просто перемогти Україну. Для них ця війна може коштувати просто цілісності і існування самої Російської Федерації. Вона розвалиться в процесі повномасштабної війни з Україною. А для України, безумовно, на сьогоднішній день не вистачає сил для того, щоб одноосібно взяти і деокупувати як Крим, так і схід України, ігноруючи абсолютно Російську Федерацію як фактор. Пане Олеже, а если даже предположить, что Украина устанавливает украинский контроль над украино-российской границей, идет демилитаризация этих территорий, можно ли говорить, хоть послезавтра, если это произойдет, можно ли говорить о проведении выборов на этой территории, учитывая, что она находилась под оккупацией на протяжении 6 лет, и, понятно, люди там подвергались пророссийской пропаганде? Насколько это безопасно? Це дуже складне питання, тому що, направду, є два підходи взаємовиключних. Перший підхід, який говорить, що будь-які вибори можуть відбутися тільки після повернення нормальної життєдіяльності на цих територіях, і, відповідно, коли відбудеться детоксикація від пропаганди, від економічних впливів, коли буде підчищена агентурна мережа впливу, оскільки зрозуміло, що будь-який відступ завжди супроводжується створенням власних консерв, так званих консервованих агентів впливу, тощо інфільтрацією є. Лише після цього. І це має під собою аргументаційну базу. Є друга позиція, що процес виборів може бути одним з елементів програми реінтеграції, і, відповідно, виборчий процес може якраз акселерувати, себто посилити і прискорити процеси реінтеграції, коли він є контрольованим з точки зору організації і з певними, скажімо, червоними лініями навкруги. Себто, наприклад, коли мова йде про окуповані території, і тут одним з аргументів для цього сценарію є те, що йде мова виключно про вибори місцевої влади. Навіть не обласної, навіть не регіональної. Це максимум громада і район. Вище цих виборів відбутися не може. Тобто не йдемо ні про президентські вибори, ні про парламентські, ні про обласні вибори. В такому випадку всі ті негативні наслідки, які є на цих територіях, вони, в принципі, консервуються і на рівні цього самоврядування, не виходять за рамки, але сам процес виборів, він може простимулювати певні процеси демократизації на цих територіях, себто виходу з російських наративів і з російських практик політичних. Тому, направду, все буде залежати від того, як це буде влаштовуватись. Тому що, знаєте, це зараз відповідати на питання, чи при хворобі треба пити пігулку. Дивлячись, яку пігулку, коли, яким чином. А мы знаем, о каких именно выборах шла речь из уст Леонида Кравчука? Наскільки мені відомо, йде мова якраз про вибори локальних місцевого самоврядування. Тобто обласний рівень точно Україна не буде проводити на цих територіях, так само, як і парламентські, президентські. І отут, скоріш за все, будуть діяти і певні обмеження. Принаймні те, що обговорюється в експертних колах, що дійсно парламентські, президентські вибори на цих територіях проводити до завершення етапу реінтеграції було би небезпечно для української державності. Тому що в такому випадку це дати просто де-факто Російській Федерації частину власного суверенітету з точки зору вибору українського майбутнього. Але місцеві вибори, тобто обрання місцевої влади, адміністрації тощо, на цих територіях могло би відбуватися, якщо там діє українська влада, український закон, юстиція, якщо це дійсно змагальні вибори, які підтверджуються ОБСЄ, відповідають копенгагенським умовам. Мы увидели только пересказ тезисов из уст Леонида Кравчука, но мы не увидели документ совместных шагов по урегулированию. Как вы думаете, почему? Його зараз і немає як документу. Є пропозиція української сторони з пунктів, яка була надана ОБСЄ, яка буде обговорюватися в тристоронній контактній групі. В будь-якому разі цей документ, він народжений для того, щоб померти. Тобто він стане гумусом для того, щоб відкрити шлях до певного розморозки перемовин. Чому зараз потрібно було тактично, скажімо? Тому що Російська Федерація сама себе загнала в глухий кут з точки зору перемовин і заблокувала просто тристоронню контактну групу. Коли сказали, що вони не будуть нічого обговорювати, зокрема і обмін утримуваними особами, поки Україна не внесе зміни до власного законодавства в Верховній Раді стосовно виборів. А мається на увазі, коли приймалося те, що вибори на окупованих територіях можуть бути тільки після деокупації кордону. Да, постановлення Верховної Ради. Абсолютно. І
Фактично, Україна декілька разів повторила, що цього змінювати не буде і не збирається. Верховна Рада українська і українська влада налаштована рішуче, в тому, що спочатку безпека, потім політичні питання. Відповідно, Росія пішла, скажімо, на загострення, на радикалізацію власної позиції, і тепер не могла відступити ні назад, ні праворуч, ні ліворуч. І для України ситуація, коли Росія просто демарш оголошує в тристоронній контактній групі, ставить на паузу будь-які взагалі комунікації, зокрема і гуманітарні, також не є вигідним стратегічно, ані тактично. І тому фактично зараз ці пропозиції вони дають можливість розморозити навколо цих пропозицій питань плану по імплементації Мінська хоча б певні комунікації, в яких можна знайти якийсь конструктив. А как это работает? Российская Федерация согласится на это? Как это должно быть реализовано? Очевидно, що Росія має пропонувати власне бачення такого плану. Наскільки мені відомо, в Росії також готували свої пропозиції. Вірогідно, що в ТКГ будуть лежати два сценарії – український і російський, в якому, очевидно, обидві сторони Росії і України залишають певний простір для маневру, туди вписують певні постулати, від яких ніхто нікуди не відступиться, і це принаймні відкриває більш змістовну дискусію відносно того, взагалі, як би це могло б виглядати у разі, якщо вдасться досягнути політичного рішення відносно завершення російсько-української війни. Но мы можем предположить, чего будет требовать Российская Федерация, как, впрочем, она и предлагает и требует всегда. Это проведение выборов, потом уже демилитаризация, потом уже установление украинского контроля над украино-российской границей. Готова ли она будет изменить вот эти свои требования, которые она выдвигала за последние годы? Дивіться, одна справа – це коли Росія виставляє це як ультиматум і не співміряє його взагалі з логікою процесу. Коли з'являється певний алгоритм дій, то він показує всі хиби і вади такого російського підходу. Тому що, наприклад, для того, щоб відбулися вибори, згідно формули Штайнмаєра пресловутої, вони мають бути згідно з стандартами ОБСЄ, тобто так звані копенгагенські стандарти. А там є компонента спостерігачів, безпеки тощо, які можуть бути гарантовані, відповідно, тільки державою, до якої відноситься територія. І тут Росія має дати відповідь. Це Донецька і Луганська область України, чи це не Україна? Росія відповідає, що це Україна. Відповідно, тоді має контролювати Україна і Україна гарантувати безпеку спостерігачів тощо. І це лише один з елементів, а там їх десяток. І тоді Україна ставить питання, так вибачте, як тоді може бути кордон, демілітаризація тощо після того, як пройдуть вибори, якщо ми не можемо гарантувати, туди не прийдуть спостерігачі. Бачите, в алгоритмі це вже не ложиться. Або тоді поясніть, як це може відбутися. А Росії нічого відповісти. Тому що її сценарій – це перекладання ситуації з ноги на голову. І, відповідно, і за її алгоритмізований сценарій, він просто нереалістичний і неможливий. І їй прийдеться на це відповідати. Або саботувати. Якщо і після цього Росія саботує, то це ще один аргумент Україні для того, щоб апелювати до країн-гарантів, до країн-учасників нормандського формату стосовно того, що Росія не налаштована конструктивно. Скажите, на жаль, вот так побудовані перемовні процеси. У меня тут возникает тогда уточняющий вопрос. А в Минских соглашениях прописано про спочатку безпекова частина виконання Мінських домовленостей, а потім політична? Или эти положения не прописаны, я имею в виду приоритетность и поочередность? На жаль, те, що підписано було на початку, в тих скрутних умовах, пам'ятаємо, котли тощо, воно не передбачає почерговості безпекової політичної. Є почерговість пунктів, як вони викладені в Мінських домовленостях. І Російська Федерація на частині з них наполягає, що вони діють за своїм рахунком від 1 до 9, 11 йдуть по порядку реалізації їх. А в деяких вони кажуть, що ні, мають бути от спочатку ці пункти, а потім вже повертаємось на початок. Тому що, наприклад, повернення Дебальцева в Україні, згідно з протоколами, підписаними по кордону, так і не відбулося, наприклад. Або допуск місії ОБСЄ на кордон україно-російський і на всю окуповану територію безперешкодно, так само Російська Федерація не реалізувала. Хоча це стоїть ще до того, як навіть безпека з'являється і політична складова. Тому це все одно завжди гра в покер, причому з шулером, який намагається змінювати правила гри під час цього процесу. Поки це не загрожує стратегічно українським інтересам, поки ми можемо тактично вигравати на цьому, нам є сенс користатися і намагатися скористатися будь-якими дипломатичними і політичними можливостями перемовин. Якщо це, знову ж таки, не зашкоджує нашому суверенітету та цілісності і не зашкоджує нашому стратегічному інтересу. Тобто в убиль для нього ми цього робити не можемо.
Украинская сторона хотела бы, чтобы следующая встреча лидеров государств нормандского формата состоялась до конца 2020 года. Об этом сообщил также глава делегации Украины в трехсторонней контактной группе Леонид Кравчук. Давайте вместе его послушаем. Щоб вони оцінили процес імплементації домовленостей, що зроблено, що не зроблено, і обов'язково обговорили умови безпеки і політичні умови для місцевих виборів. Щоб було точно і зрозуміло сказано, що місцеві вибори в ОРДЛО можливі лише в певних відповідних умовах. Сегодня, как известно, украинские и французские президенты обсудили по телефону Донбасс и конституционный кризис. Президент Владимир Зеленский поговорил по телефону с Эммануэлем Макроном. Оба офиса президентов заявили, что президенты сошлись на том, что новая встреча лидеров нормандского формата должна состояться как можно быстрее. В частности, об этом пишут в офисе президента Украины. В России уже ответили. Собственно, Дмитрий Песков сказал следующее. Давайте его послушаем. Зустріч нормандської четвірки заради самої зустрічі безглузда. Результатом має стати як мінімум підведення підсумків виконання Мінська-2. То есть, правильно ли я понимаю, вероятность того, что встреча лидеров в нормандском формате состоится до конца 2020 года, практически нереальна? Абсолютно, ви правильно розумієте. І в цьому випадку це так само один з елементів тиску на Російську Федерацію, коли Росії приходиться говорити «ні, не буде» і поступати неконструктивно. Я б єдине, що ще повернувся би на півсекунди буквально на перше питання стосовно Кравчука, і, мабуть, це таки є елемент, в якому варто посварити, що називається, тому що інакше виглядає доволі все радужно. Це ж таки, коли називаються такі дати, стосовно там 31 березня, вибори тощо, їх потрібно або не називати, розуміючи, що це перемовна позиція, або дуже серйозно пояснювати. Інакше це створює нерозуміння в суспільстві. Частина суспільства тоді думає, що значить 31-го можна, значить війну можна легко завершити, і взагалі все це так дуже просто. І каже, ну тоді мир, значить, потрібно ще вчора було встановити. А частина суспільства каже, стоп, так вибачте, це неможливо 31-го, нас десь обманюють. І відповідно це лише більше посилює несприйняття серйозності таких слів. І таким чином обидві частини суспільства і всі, скажімо, існуючі проміжкові стани між цими двома крайностями в суспільстві однаково не довіряють перемовній команді українській і однаково відчувають, що десь тут щось нечисто. І це вже проблема того, що окрім комунікації, скажімо, в рамках ТКГ, потрібно розуміння цих стратегічних комунікацій і того, що говорять, що не говорять і як говорять. Якщо щось сказали, а це потрібно частину перемовного процесу робити публічною, комунікувати тощо, то потрібно це пояснювати. Інакше отакі кривотолкування будемо спостерігати, і це буде грати навпаки на послаблення і перемовних позицій України, і українського суспільства в цілому. Зокрема, і стосовно нормандського формату такої зустрічі, очевидно, що ця пропозиція України мала би перекочувати і туди, принаймні президент на це натякнув. Очевидно, що хочуть таким чином змусити Російську Федерацію до того, щоб вона відреагувала на почерговість саме в такому вигляді безпека, потім політика. Росія цього буде уникати. А протиставити Росії щось в цьому, на сьогоднішній день складно собі уявити, як вони можуть обґрунтувати, як можуть спочатку вибори відбутися, а потім безпекова ситуація нормалізуватися. Давайте перейдем к следующей теме, к конституционному скандалу, который у нас возник сегодня в стране. В Верховной Раде Украины разные политические силы уже, как известно, разработали около 10 законопроектов, которые касаются решения ситуации вокруг Конституционного суда. Об этом, в частности, рассказала заместитель председателя комитета по вопросам антикоррупционной политики Олена Мошенець с фракции «Слуга народа». Вот что она сказала. Є законопроекти, що відновлюють норми щодо особливостей е-декларування та відповідальності за декларування недостовірної інформації. Є законопроекти Сергія Іонушаса, Ольги Совгирі від «Слуги народу» щодо порядку розгляду справ та кворуму для прийняття рішень КСУ, Галини Янченко щодо фінансування. Сергій Власенко від «Батьківщини» пропонує декілька законодавчих ініціатив щодо змін декларування окремих категорій. У «Голосі» та «Європейської солідарності» свої напрацювання, і це окрім ключового президентського законопроекту та запропонованої йому альтернативи спікера. Близько 10 різних законодавчих ініціатив так чи інакше вирішують проблему навколо КСУ. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Василь Мокан. Пане Василю, вітаю вас.
Доброго вечора. Доброго вечера. Какой наиболее оптимальный вариант выхода из политического кризиса сегодня, в котором мы оказались из-за решения Конституционного суда, вы видите? Я почув ті законопроекти, які ви називали як зареєстровані законодавчі ініціативи. Їх ще чуть-чуть більше, але насправді ви основні назвали. І серед них усіх я бачу два законопроекти, які здатні, як ви питаєте, стати початком виходу з тієї ситуації, яка склалась. Перший законопроект – це законопроект під авторством Дмитра Разумкова і ще 125 народних депутатів. Я також є одним з співавторів цієї законодавчої ініціативи. Мова йде про відновлення статусу КВО, електронного декларування та відповідальності за недостовірне декларування, тобто того законодавства, яке було актуальне станом на 27 жовтня цього року, і відповідно двохмісячний термін для того, щоб врахувати рішення Конституційного суду, яке є обов'язковим до виконання згідно законодавства, і внесення змін. Саме Кабмін визначається як той орган, який має розробити відповідні законодавчі зміни і внести у Верховну Раду України. І, до речі, цю законодавчу ініціативу сьогодні навіть підтримали самі судді Конституційного суду. Зокрема, суддя Мойсик про це публічно сказав. Другий законопроект під авторством представника Верховної Ради у Конституційному суді Ольги Совгирі і ще кількох десятків народних депутатів. Мова йде про те, що діяльність і спосіб ухвалення рішень Конституційного суду буде визначатися, як то вимагає Конституція, не внутрішнім регламентом, а окремим законом. І відповідно мова йде про те, щоб, по-перше, рішення Конституційного суду ухвалювалося не 10, а 12 голосами, тобто 2/3 голосів суддів Конституційного суду. І це саме стосується і Сенату Конституційного суду, які розглядають звернення фізичних і юридичних осіб, і щоб там також не менше 6 суддів ухвалювали відповідні рішення. Це мова йде про те, щоб все-таки підвищити цю планку і аргументованості, і по кількості суддів Конституційного суду, щоб не було можливості, скажімо так, маніпулювати або будь-яким чином ухвалювати рішення, які можуть йти всупереч інтересам або загальним якимось реформаторським досягненням нашої держави за останні 5 років. Но так или иначе в составе суда остаются судьи, которые были причастны к принятию антигосударственных каких-то решений. Звичайно, що вони залишаються, тому що насправді парламент не має повноважень звільняти суддів Конституційного суду. Це не передбачено законодавством, і парламент, я маю великі сумніви, що вийде за межі своїх повноважень. Єдине, що ми можемо зробити, це заповнити ті 2 квоти, які має Верховна Рада делегувати ще 2 осіб як суддів Конституційного суду. Сьогодні це рішення розглядалося у стінах парламенту, не набрало необхідної кількості голосів, буде проведений додатковий конкурс і, відповідно, будуть представлені кандидатури для того, щоб Верховна Рада змогла ці квоти заповнити. І ще одна квота залишається незаповненою від з'їзду суддів. То есть, исходя из ваших слов, правильно ли я понимаю, что в случае, если в парламент Верховной Рады попадет законопроект президента Владимира Зеленского о распуске Конституционного суда, вы этот законопроект не поддержите? Законодавча ініціатива президента, вона вже у Верховній Раді, вона зареєстрована, ще розглядається на рівні комітету, але мова йде про те, що зараз пріоритетним напрямком є все-таки, на мій погляд, рішення відновити статус-кво електронного декларування і нормувати діяльність Конституційного суду. Що стосується законодавчої ініціативи президента, то я думаю, що ця ініціатива може потрапити у зал в крайньому випадку, якщо просто буде ситуація просто патова, і тоді вже зал буде визначатися. Я для себе особисто схиляюсь до думки утриматись від голосування за таку ініціативу. Дуже дякуємо, пане Василю. Василь Мокан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, не прослеживаете ли вы некое сейчас противостояние между спикером Верховной Рады
Дмитрием Разумковым и президентом Владимиром Зеленским, которые разделили голоса в парламенте? Я би не назвав поки це протистоянням, але те, що певне напруження тут виникає, звісно. Тільки все ж таки ми маємо справу з певною конституційною кризою. Хтось може, звісно, сказати, що вона ще не відбулася конституційна криза, це лише загроза, ми в неї війшли. Хтось може сказати, що вона вже відбулася, це якраз вже, скажімо, дебати експертні. Тим не менш, ми маємо її ключові ознаки. І в цьому випадку, звісно, пан спікер як очільник законодавчої гілки влади, і президент, який де-факто є очільником виконавчої гілки влади, так само вступають в конфлікт посад, тому що спікер зацікавлений в тому, щоб пройти цей період максимально безконфліктно для парламенту і не порушуючи Конституцію, спробувати спочатку всі інші інструменти скористатися. А Офіс президента, звісно ж, зацікавлений в тому, щоб якомога різкіше вирішити це питання, гостріше, для того, щоб продемонструвати, хто фактично є ключовим гарантом Конституції, прав і свобод людини, і таким чином посилити свій неформальний вплив, цементувати навколо себе інші органи влади. І тобто тут, в принципі, просто є ситуація органічна, в якій це напруження виникає. Я не думаю, що воно переросте в конфлікт. Оскільки як пан Разумков, скажімо, людина достатньо неконфліктна і людина з політичними амбіціями на майбутнє, і фактично він на сьогоднішній день має серйозний авторитет всередині парламенту, зокрема і серед опозиційних сил. Йому не варто було б, скажімо, йти в конфлікт з президентом, це його лише послабило би. Так само і в президента, звісно, знайти точку конфлікту з спікером парламенту – це можливість втрати власної монобільшості з точки зору голосування не тільки ситуативних, але й в стратегічних питаннях. Дуже дякую вам, пане Олеже. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Чохсав у нас. К нашему эфиру присоединяется народный депутат України, фракція «Слуга народу» Олена Мошенець. Пані Олена, вітаю вас. Доброго вечера. Вы сообщили, что в Верховной Раде Украины уже есть как минимум 10 законопроектов, которые касаются решения ситуации вокруг Конституционного суда. Какой из этих законопроектов больше всего импонирует вам? Но мне сложно сказать, какой именно из них импонирует больше мне, потому что все-таки моя реакция на любой законопроект является положительной. Почему? Потому что он позволяет решить ключевую проблему. Это тот конституционный кризис, в котором мы сейчас находимся. То есть на самом деле любой из этих законопроектов, в принципе, так или иначе решает проблему. Вопрос только в том, какие последствия мы будем иметь от этого решения. Допустим, если президентский законопроект, он предлагает более радикальное решение проблемы, и он все-таки направлен на, знаете, такую на полную перезагрузку Конституционного суда, то, допустим, спикер Разумков предлагает более такой консервативный способ решения проблемы, более спокойный, хотя на самом деле это скорее не решение проблемы, а ее просто растягивание во времени. Также, в принципе, сейчас параллельно проблема конституционного кризиса решается таким образом, что часть судей отказываются или не могут по каким-либо причинам принимать участие в заседаниях, что тоже с точки зрения самого кризиса конституционного является, можно сказать, в какой-то степени даже плюсом. Почему? Потому что в любом случае вопросы, те, которые рассматривает Конституционный суд, они приостановлены, и у нас есть некоторое время для того, чтобы принять законодательные решения. Есть также законопроекты, вот те, о которых я говорила, часть из них касается... Алло. Прервался, к сожалению, у нас телефонний звонок. Олена Мошенець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Получилось у нас восстановить связь? Не получилось, к сожалению, у нас восстановить телефонный звонок с Оленой Мошенець. Мы перейдем пока к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там продолжаются бои между Арменией и Азербайджаном за Нагорный Карабах. И вот сегодня журналист
Военный эксперт Юрий Бутусов на своей странице в Facebook сообщил, что Армения потерпела поражение в битве за центральный район Карабаха. Ночью 5 ноября подразделения азербайджанской пехоты перерезали ключевую магистраль Лачин-Шуши и добились стратегического успеха — выход на трассу, которая разрывает армянскую оборону в Карабахе надвое. Президент Азербайджана сегодня Ильхам Алиев обвинил главу Российского министерства иностранных дел Сергея Лаврова о несоблюдении нейтральной позиции при оценке карабахского конфликта. Об этом он заявил в интервью испанскому агентству ЕФЕ. Давайте его послушаем. Щиро кажучи, я шкодую, що високопоставлені офіційні особи країн, які повинні бути нейтральними, діяти на підставі наданого їм ОБСЄ мандата, користуються цими непідтвердженими чутками. Це по-перше. По-друге, у нас немає ніяких найманців. Я говорив про це неодноразово. У нас є армія, що складається зі 100 тисяч бійців. І якщо ми оголосимо повну мобілізацію, то зможемо зібрати в рази більше. Але на відміну від Вірменії, ми цього не робимо. Немає жодного доказу того, що на нашому боці воює який-небудь іноземний боєць. Напомню, ранее министр иностранных дел России Сергей Лавров утверждал, что якобы в Нагорном Карабахе на стороне Азербайджана воюет примерно 2000 наемников. Вот к нам сейчас присоединяется Азербайджан. Резван Гусейнов, директор Центру истории Кавказа. Резванбей, селям алейкум. Алейкум ассалам, рад вас видеть и слышать. Взаимно. Чохсагулнус, Резванбей. Вот правильно ли понимаю, исходя из последних заявлений Ильхама Алиева, что сопредседателям Минской группы ОБСЕ все же не удалось сохранить нейтралитет? Совершенно верно. В принципе, об этом неоднократно говорил как и президент Ильхам Алиев, так и высшее руководство Азербайджана, что, во-первых, Минская группа ОБСЕ состоит сопредседателей из 3 стран, где самая большая в мире армянская диаспора. Это Россия, Франция и США. Естественно, влияние этих 3 диаспор в этих странах всегда имело негативную роль, поэтому в течение этих почти 30 лет так конфликт и не сдвинулся с мертвой точки, в смысле, я имею в виду мирное решение. А идут ли сейчас какие-то переговоры о включении в Минский формат Турецкой Республики для того, чтобы сбалансировать позиции? Об этом уже речь идет, и, насколько я знаю, российская и турецкая сторона уже приблизительно обговорили вот этот формат сотрудничества, тем более у них уже есть опыт в Сирии, позитивный такого формата. И, по всей видимости, в Карабахском конфликте он тоже будет использован. Скажите, а есть ли смысл сейчас возобновления переговорного процесса, учитывая темпы контрнаступательной операции, которую сегодня ведет азербайджанская армия? Я с вами согласен. Пока идет горячая фаза конфликта, нет никакого просвета или логического смысла для проведения каких-то переговоров. Потому что азербайджанская сторона четко сказала, пока армянская сторона не предоставит графика вывода войск, а это значит Кельбаджарский район остался, Агдамский район остался и часть Лачинского. Практически, то есть Азербайджан выполнил большую часть этих резолюций сам военным путем. А значит, или армянская сторона быстро должна предоставить этот график, чего, конечно, она не сделает, или же Азербайджан вынужден будет военным методом завершить вот эту фазу конфликта. Но 20% территории Азербайджана оккупировано, если я не ошибаюсь. И вот вы сейчас говорите о 7 районах, 4 из которых азербайджанская армия уже освободила. Будет ли Азербайджан ограничиваться всего лишь этими 7 районами? Нет. На данный момент Азербайджан, естественно, не будет ограничиваться. Президент Азербайджана четко сказал, что и с 7 районов, и со всего Нагорного Карабаха должны уйти армянские войска. И все города будут освобождены. На данный момент свыше 25% Азербайджан контролирует полностью. И приблизительно столько же это территория, где идут боевые действия. То есть фактически половина Нагорного Карабаха и 7 районов уже освобождены.
Сегодня вот наши эксперты в Украине сообщают, что у Азербайджана сегодня стратегическая победа, владение в Лачинском коридоре. Вот насколько это соответствует действительности? Мы уже неоднократно старались не обгонять события. Мы всегда ждем, когда наш верховный главнокомандующий президент объявит. Но оперативная информация говорит о том, что да, есть подтверждение контроля Лачинского коридора, а также того, что кольцо вокруг Шуши уже смыкается, и фактически в ближайшее время мы будем точно знать, что происходит в общем, в Шуше и в окрестностях. А что это означает? Если Лачинский коридор переходит под контроль Азербайджана и Шуша в том числе, что это значит? Это означает, что прямая сухопутная связь между Арменией и оккупированными территориями, в первую очередь это Ханкенди, Степанакерт и Шуша, нарушается, прекращается. То есть любые поставки и связь между, так скажем, континентальной Арменией и Карабахом полностью пресекаются. То есть можно ли сказать, что после этого у Армении не остается никакого выбора, кроме как предоставления графика вывода войск? Мы на это очень надеемся, но, к сожалению, тот реваншизм, который есть сейчас у властей Армении, нам не позволяет на это надеяться. Потому что любая уступка официальная грозит или переворотом, или военным переворотом в Армении, чего, естественно, премьер-министр Армении боится. И, наверное, он решил воевать до последнего генерала и военного, что просто некому было уже его свергать. Мы с вами выше говорили про то, что страны-сопредседатели Минской группы ОБСЕ не сохранили свой нейтралитет. Речь идет о Российской Федерации, Франции и Соединенных Штатах. Вот как вы считаете, может ли Россия на каком-то этапе вмешаться открыто в конфликт на стороне Армении? Это может произойти только в случае того, если боевые действия перекинутся на территорию Армении, да, если Азербайджан начнет это делать. Но Азербайджан этого не делает, но Азербайджан оставил за собой право уничтожать любые военные легитимные цели на территории Армении, что он, кстати, неоднократно и делал. А прямых войсковых операций на территории Армении, конечно, Азербайджан не будет делать, а значит, нет никакого повода для прямого вмешательства России в это. Но это же не исключает возможность провокации. Однозначно. Азербайджан это учитывает и хладнокровно это пытается пресечь, даже во вред себе. То есть мы несем потери, потому что наши войска бомбятся с территории Армении. Мы, конечно же, сдерживаемся, поскольку надо искать другие пути. И этим другим путем в частности является перекрытие Лачинского коридора и полная ликвидация армянской группировки как в Шуше, так и в Ханкенди. Çok sağ olun Rizvan Bey. Allah yardımcı olsun. Ризан Бей, вот последний вопрос. Жумлемізге, мен қырым татар тілінде сізге мұражат еттім. Мен ұмыт етем, сіз де бізді аңлайдырсыңыз, чүнки мен сіздің тіліңізді пек яқшы аңлайым. Вы знаете, что у нас тоже война. На нас напала Российская Федерация, оккупировала наши территории. Это Крым и Донбасс. И вот ваш опыт нам показывает, у нас ведь тоже есть Минские соглашения, насколько вы знаете, в 2014 году они были у нас заключены, у вас это было сделано в начале 90-х. И вот ваш опыт нам показывает, что Минские переговоры, вообще переговоры хоть и хорошо, но неэффективно. Вот правильно ли я делаю вывод? Однозначно, к сожалению, история мировая показывает, что только силой можно менять, на дипломатию влияет армия. То есть только армия и военное дело может двигать мир. К сожалению, это так. Я желаю, чтобы у вас тоже в итоге был тот мир и было принуждение к миру. Только через это можно заставить слушать противника. Çok sağ olunuz. Teşekkürler. Ризван Гусейнов был с нами на прямой связи, директор Центру истории Кавказу. Но я с вами вынуждена прощаться. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм». Не переключайтесь, Курушкевич.